Німецький Гамбург готується зустріти лідерів країн G20. Вони почнуть з'їжджатися в п'ятницю. У місті посилюють заходи безпеки. Напередодні на вулиці Гамбурга вийшли протестувальники. 8 тисяч, за даними поліції, близько 18 тисяч, за словами організаторів акцій. Учасники вимагали від Великої Двадцятки захистити довкілля. Хотіли залишитися на ніч у наметах міському парку, але влада заборонила. Правоохоронці очікують нових акцій, обіцяють забезпечити право на мирні протести, але провокацій не допустять.